Вадиме, дякую. 7.30, 34-й день війни, 34-й день, як наша армія день за днем виборює перемогу. Оновлення з усіх фронтів відстежує єдиний марафон. Про найактуальніше на цю мить від команди ICTV та СТБ. Вітаю вас. Наші захисники продовжують гаряче зустрічати рашистів. Зокрема, у небі збито 8 ворожих літаків, 3 вертольоти, 4 безпілотники та 2 крилаті ракети. Тобто 17 повітряних цілей за добу. Також українська авіація продовжує завдавати ракетно-бомбових ударів по бронетехніці та живій силі російських окупантів. Окрім цього, силами Збройних сил України на Донецькому та Луганському напрямках за добу відбито 7 ворожих атак. Наші воїни спалили 12 танків, 10 бойових машин піхоти та 3 одиниці автомобільної техніки. Противник зазнав значних втрат і у живій силі. Російський рейх продовжує втрачати своїх командирів. Цього разу наші захисники на той світ відправили командира та начальника штабу 503-го мотострілецького полку 19-ї мотострілецької дивізії 58-ї загальновійськової армії. Крім того, на полі бою знищено і самих їхніх підлеглих, а ворожу техніку перетворили на брухт. Нагадаю, від початку широкомасштабної війни українські оборонці ліквідували уже понад 10 генералів та полковників армії окупанта. І статистика постійно змінюватиметься, запевняють військові. У Стамбулі у 10.30 заплановані українсько-російські переговори. Делегації вже прибули до Стамбула. За словами міністра закордонних справ України, президент Зеленський дав дуже чіткі вказівки нашій делегації. Ми не торгуємо людьми, земляками та суверенітетом. Це не є предметом для переговорів. Тут наша позиція залізобетонна. Речник турецького президента заявив, що вимоги Росії визнають анексію Криму і незалежність ЛДНР дуже максималістські і нереалістичні. Пояснив, що росіянам варто придумати щось інше, адже увесь світ підтримує територіальну цілісність України. З волі Господа, українська та російська делегації проведуть мирні переговори у Стамбулі. Ми зустрінемося з обома по черзі перед основними переговорами. І можу сказати, судячи з телефонних перемовин, які ми підтримуємо з паном Путіним та паном Зеленським, є рух у позитивному напрямку. Уночі ворог знову атакував ракетами Миколаїв з боку Херсона. Звідти ж увечері гатив із реактивних систем «Смерч», обстрілював житлові квартали, постраждали 2 багатоповерхівки. Вони просто стріляють, тому що наші їх віджимають по землі, тобто фактично побіждають їх, і вони намагаються таким образом компенсувати свої програші. На Херсонщині у напрямку Миколаєва йдуть важкі бої, повідомив військовий керівник Миколаївської області Віталій Кім. Просування наших армійців є, але повільне. Тим часом в окупованих районах Херсонщини агресори намагаються встановити свій порядок. За інформацією Євромайдан СОС, викрадено понад 20 жителів області – активістів, депутатів, керівників місцевих органів влади. Їх утримують у нелюдських умовах і тиснуть, аби змінити проукраїнську позицію. У Голій пристані вороги знищили центр надання адмінпослуг. У Гнічицьку окупанти виплатили по 10 тисяч рублів пенсіонерам. Люди не знали, що з ними робити, адже в магазинах рублі не приймають. Вихід підказали самі ж російські вояки – обміняти на гривні у валютників за рогом. Туди пенсіонери й попрямували. Курс виявився грабіжницьким, удвічі меншим за офіційний. Країни НАТО з Південно-Східної Європи не виключають, що наступними цілями нападу Росії можуть стати вони – про це заявили прем'єр-міністри Болгарії, Румунії, Північної Македонії та Чорноголії. Лідери зібралися в болгарській столиці Софії, аби обговорити загрозу нападу рашистів на європейсько-східний регіон. Політики закликали краще координувати зусилля задля спільної безпеки на Балканах. Члени Альянсу домовилися зосередити ще більше сил союзників по НАТО на східному фланзі блоку, а також звести до мінімуму будь-яку залежність від російських енергоносіїв. Вірменія передала Росії 4 винищувачі Су-30 із пілотами для війни з Україною. Таку новину оприлюднив турецький канал Harbor Global, посилаючись на розвідувальні джерела. Утім, офіційний Єреван це заперечує. Посольство Вірменії в Україні назвало цю інформацію недостовірною. Вірменія, як і Росія, є членом ОДКБ. Путін на початку війни просив цю організацію допомогти йому технікою та гарматним м'ясом. Чому ОДКБ не квапиться рятувати Москву? І що це за організація? Нагадає Сергій Кудімов.
На початку року в Казахстані спалахнули масові протести. Під виглядом миротворців в країну вводять війська ОДКБ. Це стане першою операцією цього кремлівського утворення, яку тоді назвуть репетицією перед вторгненням в Україну. Що таке ОДКБ? В 92-му році у Ташкенті Москва намагається зліпити нову версію анти-НАТО, яку згодом назвуть ОДКБ – Організацією договору про колективну безпеку. Станом на зараз її учасниками є Росія, Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. ОДКБ створювалися як такий цемент, який мав би стримувати відхід з СНД і відхід від Росії – тих прибережних держав, які вийшли з Радянського Союзу. Насправді, то є замаскована російська домінація на пострадянському просторі. Як і в НАТО, статут ОДКБ передбачає, що в разі агресії проти котрогось з учасників на її захист стануть решта. Тобто на папері альянс оборонний. У Російській Федерації воєнна доктрина наступальна. Як можна позиціонувати Союз як оборонний, якщо головна країна цього Союзу, навколо якої він створений, вона має наступальну воєнну, зовнішню воєнну політику. Формально в ОДКБ по черзі головують всі країни-учасниці. Але штаб-квартира цієї організації знаходиться в Москві. Більшість контингенту – російські військові. Росія фактично утримує її своїм коштом. Відтак і вирішує, кому допомагати, а де заплющити очі. Ми бачимо війну в Карабасі, де Вірменія, член ОДКБ, не скористалася, верніше, її відмовили в допомозі, і Росія не втрутилась в цю війну. Тому що Росія боїться сильних і лише приборкує тих, хто йде на поступки. Але врешті така поведінка зіграла з Путіним злий жарт. Після провалу бліцкригу в Україні він вирішив втягнути у війну країни ОДКБ. Однак більшість членів дипломатично відправили господаря Кремля у слід за російським військовим кораблем. Він особисто опитав всіх, він розмовляв зі всіма очільниками країн. Вони не хочуть себе пов'язувати з Росією, тим більше пов'язувати себе з Російською Федерацією кров'ю. Таким чином Путін сам зруйнував ще один міф. Анти-НАТО під вивіскою ОДКБ, що 30 років будували в Кремлі, виявилося зліпленою з того ж матеріалу, що й знаменита скульптура Півня в Якутії. Матеріал для лепки не зовсім звичайний. Це навоз. Сергій Кудімов, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Використовуєш символіку окупантів, будеш покараний і позбавлений волі до 5 років. У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт про заборону символів російських загарбників. Згідно із текстом документа, за виготовлення, поширення і публічне використання символів, якими користуються окупанти, передбачається обмеження або й позбавлення волі на термін до 5 років. Автори законопроекту з різних фракцій парламенту наголошують, що в умовах російської військової агресії проти України критично важливим є заборонити будь-яке використання та пропаганду символіки окупантів. Крім прапорів, георгіївських стрічок та інших атрибутик, це є зображення великих латинських літер Z, V та O, якими рашисти позначають свою техніку. Водночас ця заборона у майбутньому не буде поширюватися на експозиції музеїв та наукові праці. Останній місяць не лише розставив усі крапки щодо самовизначення багатьох українців, він також продемонстрував і справжнє обличчя багатьох політиків. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук подякував депутатам, які в умовах війни працюють і ухвалюють вкрай важливі для держави закони. А також нагадав про дію закону про колаборантів. Про російські яструби, які роками вдягалися в голубів миру, незадовго до нападу або з першими ж вибухами бомб втекли до держави-агресора чи деінде з надією пересидіти. Хочу застерегти їх та інших, не вийде. Це не просто слова, тому що прийнятий закон про колабораціонізм уже діє. І вибір тут простий. Кожен зараз або боронить цю країну, або воює проти неї. Генеральна прокуратура продовжує розслідувати воєнні злочини Росії проти України. Уже відкрили понад 3000 проваджень. І це не кінець, заявила генпрокурорка Ірина Венедіктова. Аналогічну роботу проводять ще 9 країн. Там, зокрема, шукають
майно військових злочинців, аби згодом його конфіскувати, а потім компенсувати збитки постраждалим. Зокрема, спільну слідчу групу в рамках Євроюсту створила Україна, Литва та Польща. Також в Україні з евакуйованими працюють прокурори. Останнім часом аномально багато злочинів щодо цивільних вони фіксують у Маріуполі. Те, що відбувається в Маріуполі на сьогодні, це вже не war crimes, це вже не воєнний злочин. Це воєнний злочин по якимось правилам. Війна має правила. Тут вже поза всякими правилами. Я дивлюсь на це з точки зору можливості кваліфікації геноциду. В Україні створили спеціальний ресурс, де можна розповідати світу про пережиті жахіття наступу рашистів. Таким чином, автори проекту хочуть ознайомити Захід із безпосередніми учасниками війни, мирними мешканцями українських міст. Потрібно зайти на сайт «Моя війна», зареєструватися і почати вести свій воєнний щоденник. За два тижні тут зібрали 500 історій, і це лише початок. Ресурс дозволить знайти через соцмережі авторів історій, домовитися із людьми про інтерв'ю чи просто допомогти їм. А всім постраждалим це шанс бути почутими. За понад місяць війни кожному українцю уже є що сказати про те, як воно бути її очевидцем. Жити в облозі окупантів, під землею в метро, втратити власний дім і рідних. Та жодна пережита історія не має залишатись в укриттях чи підвалах розбомблених будинків. Її потрібно розказувати світу. Для цього створили платформу «Моя війна» – ресурс, де у формі військового щоденника можна викладати свої історії. Як ця молода студентка із Маріуполя розповідає про звірства російських окупантів, які стирають її рідне місто з лиця землі. Технічну воду ми збирали з водостоків після дощу або збирали сніг. А їжу готували на багаті, коли не було можливості нарубати дров. Ми ламали стільці. Я перестала боятися прильоту снаряду прямо в голову, адже це швидко. А ось померти з голоду в облозі міста – інша річ. Ще страшніше було довго вмирати під завалами або через отримані травми. Ідею запропонували в Асоціації інноваційної та цифрової освіти, які до війни створювали безкоштовні ресурси для онлайн-навчання. До розробки сайту доєднались волонтери з IT-компанії. Тепер все, що потрібно українцям – зареєструватись на сайті «Моя війна», створити профіль і розповідати правду. У спеціальній формі ви можете додати зображення до своєї історії, залишити посилання на відеозвернення, обрати дату події та залишити саме свою історію. За кілька тижнів тут уже розмістили майже 500 історій, які набрали понад 100 тисяч переглядів. Але основна мета – аби західні ЗМІ знали про звірства путінської орди. Наша найголовніша мета – достучатися зараз до західної спільноти, щоб ще більше допомоги Україна могла отримати, не втрачати фокус уваги до України, не знижувати рівень допомоги і підтримки від європейського народу. Щоб охопити більшу аудиторію, усі історії автоматично перекладатимуть різними мовами, а користувачів можна буде легко знайти у соціальних мережах, аби продовжити спілкування чи допомогти. Для Родіона, який родом із Донеччини, а зараз здригається від вибухів у Києві, платформа «Моя війна» – це наче заспокійливе, бо багатьом людям важливо бути почутими. У мене батько та брат зараз у територіальній обороні. Я кожен день благаю Бога, щоб вони повернулися живими. Розкажіть свою історію про війну в Україні. Нас має почути увесь світ. Христина Волочанська, Євгеній Задоя, Факти ICTV, єдині новини. «Укрзалізниця» знову продає квитки на 10 днів наперед. Зокрема, нині можна купити проїзні на 40 основних рейсів. Компанія зазначає, так пасажири зможуть краще планувати поїздку і мати більше гарантій щодо подорожі. «Укрзалізниця» зберігає мінімум по одному безкоштовному евакуаційному рейсу на добу з кожного регіону, де у цьому є велика потреба. За час широкомасштабної війни потягами вдалося вивезти понад 3 мільйони українців. Водночас активна фаза евакуації уже завершується. Свіжі новини за 15 хвилин. Марафон триває. Просто зараз його продовжить мій колега, стійкий та незламний Вадим Карп'як.